жовтня ми, українці, традиційно відзначаємо Покров Пресвятої Богородиці, одне з найважливіших православних свят. Ця дата для нас є дуже важливою, адже Покрову дуже любили і шанували запорізькі козаки. В 10 столітті Константинополь оточили вороги, а його жителі почали молитися Богородиці про порятунок. Після цього людям з'явилася Матір Божа в супроводі Іоанна Хрестителя та Іоанна Богослова. Вона накрила людей хусткою з голови, що врятувало жителів. Наступного дня загарбники залишили місто. Українські козаки дуже шанобливо ставились до Богородиці і до свята Покрови. На честь цього вони побудували одноіменну церкву у Запорозькій Січі, а також обирали гетьмана 14 жовтня. У народі це свято отримало назву «Козацька Покрова». Невеличка через гори, через хай. Рано вранці небо кличе: вставай, сонце, вставай. Розбуди усе навколо, хай почує рідний край. Пісню гарну, серцю милу, добрим людям співай. Як у нас на Україні ціла не квітучить, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Прокладає собі путь, і малі струмки прозорі сили їй додають. По землі вода гуляє, напуває рідний край. Хай добрі люди, вам щастя буде, хай буде доля на все роздоль. Ми роду козацького діти, землі української цвіт. А до того літ прибагато, на добро і згоду. Хай не буде переводу козацькому роду. Ми роду козацького діти. Ми любимо сонце і квіти, і сонце нам шле всім привіт.